Виникла ідея. Об'єднати видатних осіб у групу. Подивитись, чи ми станемо чимось більшим. Щоб у разі потреби ми могли вести битви, на які не здатні інші. Чуєте, як це втрачати, як програвати? Тікайте, чи бійтеся, та долі не уникнеш. Евакуюйте місто. Задійте всі сили. І дайте йому щит. Доброго вечора, ми з України. Не до сміху, коли всесвіт балансує на грані. Хто ви в чорта такий?